Учасники нашого експерименту щосили прагнуть зберегти те, що подарувала їм природа. Найпроблемніші голови лікар запросили до клініки до спеціаліста з проблем волосся. Ідемо к трихологу срочно, срочно. Першою на його прийом прямує Надія. Після народження дитини жінка ніяк не може позбутися лупи. Добрий день. Здравствуйте. Дайте, будь ласка. Обстеження проводиться за допомогою спеціального приладу – цифрового дерматоскопу. Завдяки багатократному збільшенню можна побачити картину, недоступну людському оку. У вас волосся в дуже хорошому стані. Навіть на такій довжині немає посічених кінчиків. На відміну від волосся, стан шкіри голови Надії занепокоїв трихолога. Ну, я бачу, що у вас тут є свербіж хороший. Тобто ви ж любите почесати, так? Так. Я вам покажу, як це виглядає жахливо. Оце то, що називають сніг в голові. Бачите, отакі отлущення. Жирна сиборея. Жирна сиборея виникає внаслідок активної дії грибка Malassezia furvor. Характерні ознаки – запалення, лущення і свербіж шкіри. Серед причин появи – гормональні порушення, нераціональне харчування, спадковість, погані звички. Крім того, загострення сибореї можуть спричиняти конкретні продукти, як то шоколад, м'ясні бульйони, фастфуд та алкоголь. Особливо пиво. Свербіж, він може бути навіть причиною висмикування волосся. Тобто ви чешете, і воно обломується при коренні, і внаслідок цього випадає. Я вам призначу лікування місцеве. Шампунь, лосьйон, вони будуть знімати свербіж, вони будуть впливати на грибок, який викликає цей стан на шкірі голови. Для ефективної боротьби з сибореєю шукайте засоби, у складі яких є циклопіроксаламін. Це протигрибковий засіб, що також має антибактеріальну, протизапальну і відлущувальну дію. Наступним пацієнтом лікаря-трихолога став чоловік, незадоволений власним раннім облисінням. У вас відбувається прорідіння волосся стрімко, що це просто поступовий, такий повільний, монотонний процес. Я недавно дивився фотографію 4-літньої давності, у мене ще цього не було. Волосся на голові росте циклами від 3 до 5 років. Кожен цикл проходить 3 стадії. Анаген – період активного росту, коли фолікул виробляє волосся, триває кілька років. У цій стадії – до 85% фолікулів. Катаген – період деградації фолікулів. Вони від'єднуються від судин і нервів, ріст волосся припиняється. Ця стадія триває кілька тижнів. Телоген – період відпочинку волосся. Волосина відділяється від кореня і виштовхується з поверхні шкіри. Саме таке волосся випадає при розчісуванні. У випадку андрогенетичної алопеції здорова волосина заміщається тоненькою пушковою, яка не дає об'єму і утворює залисини. Ми бачимо велику кількість пушкового волосся. От наш термінальне волосся, да? Товста така волосинка. І от маленькі, їх велика кількість, вони навіть за рахунок того, що вони безбарвні, вони практично зливаються з шкірою голови. Це те волосся, яке під дією чоловічих статевих гормонів стає меншим, тоншим, і з часом воно випадає, і його цибулина перестає функціонувати. А змініть щось, щоб воно обратно таким же стало? Значить, є препарати, які мають стимулюючу дію на волосині фолікули, і вони частково нівелюють дію статевих гормонів. Препарати використовуються тривало. Якщо ми не користуємося препаратом, то волосся стане так, як було би, якщо б ви не використовували цього лікування. Складне лікування та втручання в систему чоловічих гормонів змусили Віталія замислитися. До того ж, з'ясувалося, що в чоловіка є ще одна проблема.
зверніть увагу, які ми маємо лусочки, і трішки почервоніння шкіри. Коли у нас є підсилена дія статевих гормонів на шкіру, наприклад, спадково обумовлена, то явище сибореї дуже часто буває. І що мені робити далі? Я вам призначу антисиборейний шампунь і шампунь для щоденного використання. Угу. Все, домовилися. Сучасним стимулятором росту волосся є міноксиділ. Цей компонент у складі засобів для волосся розслабляє судини і прискорює кровообіг у волосяних фолікулах. Цікаво, що спочатку міноксиділ використовували виключно для зниження тиску. Наступна пацієнтка прийшла зі схожою проблемою – поступовою втратою волосся. Зверніть, будь ласка, увагу. Зліва – дерматоскопічна фотографія лобної ділянки. Справа – дерматоскопія потиличної ділянки. Бачимо, що кількість пушкового волосся значно більше в цій зоні, тому що лоб і тім'яна зона – це андроген-чутлива зона, вона реагує на більш активно на статеві гормони. Залежно від причин та характеру випадіння волосся, алопеція в жінок може бути дифузною, коли волосся випадає рівномірно по всій голові. На тімені з'являється одинична смужка, яка з часом стає ширшою. При гніздовій алопеції волосся випадає тільки на певних ділянках – гніздах. Андрогенетична алопеція утворює на голові широкі смужки. У запущених випадках можливе повне випадіння волосся на уражених ділянках. Мене насправді дуже пугає те, що ця тенденція настільки серйозна, що волос може випадати ще більше. Розумієте, ніхто не може сказати, як це, коли цей процес зупиниться і чи він зупиниться. Аби ретельніше дослідити стан Наталії, лікар запропонував жінці пройти ще одне дослідження – фототрихограму. Фототрихограма – обстеження, що дозволяє з'ясувати відсоток волосся у стадіях росту і випадіння. Це один з найточніших методів діагностики андрогенетичної алопеції. Нам потрібно вибрати зону приблизно як однокопієчна монета на голові. В цій зоні буде порядка 100-150 волосин. Взагалі слово «вибріть» і волоси мене пугають немножко. Полагаю, що це для того, щоб більш чітко розуміти. Фототрихограму проводять у два етапи. Спочатку за допомогою тримера лікар виголює обрану зону і робить її дерматоскопічний знімок. Це наша досліджувана зона. В ній ми бачимо всі волосини однакової довжини. Через 48 годин ті, що ростуть, вони будуть довші. Приблизно в два рази. Ті, що не ростуть, вони залишаться на цьому ж рівні. За 48 годин Наталія повернеться до кабінету лікаря, аби дізнатися про результати фототрихограми та подальше лікування. А зараз на прийом до трихолога поспішає дівчина з блакитним волоссям. Основна скарга Олени – надмірна сухість пасм. Я волосся десь 4 рази на місяць мию тільки. Дійсно сухе. Тут у нас фарба фактично синя, але по волосю можна сказати, що її спочатку гарно відбілили волосину, а потім вже тонували в синій колір. Чим більш агресивний колір, тим більше страждає, тому що це якби штучна маніпуляція, яка має подразнюючу і пошкоджуючу дію. Шкідлива дія фарби на волосся і шкіру голови добре помітна під час обстеження дерматоскопом. Є трішечки лущення. Лупи у вас не було? Вона є, коли фарбуюсь. Оце обломані волосини. Мабуть, що при розчісуванні. Я би робив яким чином? Перед фарбуванням старався використовувати більш щадящі шампуні, маски. А після фарбування використовував шампунь для сухого волосся, для щоденного використання, дитячий шампунь, щоб він надто сильно не пересушував волосся. Минуло 48 годин. І наша героїня Наталія знову на прийомі трихолога. Раніше лікар провів перший етап фототрихограми і виголив частину волосся на голові жінки. Друга частина обстеження – аналіз відрослого волосся. Що ми бачимо? Ми бачимо, що, в принципі, волосся росте.
Є волосини, які не виросли, то незначно коротші. Ми це бачимо, і це комп'ютер буде бачити. Але для того, щоб він не помилився, нам потрібно всі волосинки зафарбувати. Світліші та сиві волосинки можуть бути непомітні для комп'ютера. Тому лікар повністю зафарбує досліджувану зону звичайною чорною фарбою для волосся. 15 хвилин, поки фарба подіє. Змивання і підрахунок. Проаналізовано 171 волосину. Відсоток волосся в анагені в фазі росту 64. Це трішки маловато. Бажано, щоб було від 70%. Ну і ще один такий досить важливий показник – 22,3% пушкового волосся. Це говорить однозначно про дію андрогенів, чоловічих статевих гормонів на волосся. Зараз потрібно розбиратися по причини гіперандрогенного стану. Ендокринолог, гінеколог-ендокринолог. Якщо там все спокійно, тоді ми фокусуємося на волосі і лікуємо тільки волосся. Наталя отримала поради від лікаря. Тепер все залежатиме від того, наскільки вона, як і інші учасники експерименту, буде дотримувати цих рекомендацій.